Валерія Зазалітінова, засновниця і викладачка онлайн-школи японської мови. Переконана, що японська захоплює. І чим більше поринаєш у її вивчення, тим більше нового хочеться дізнатися. Конічіва! Сьогодні ми також будемо вчити японську мову, так? Да. Що у нас сьогодні? Я так розумію, у нас сьогодні святковий ефір, тому що слова, які ми будемо вчити, присвячені саме святам, так? Да, сьогодні ми з вами поговоримо про праздник, називається он Сетсубун. Це праздник, який традиційно в Японії відмічається 3 і 4 февраля. А Новий рік відзначають? Новий рік, іменно китайський ви маєте в виду, на самом деле, как бы, у японців релігії основні – це буддизм і синтоїзм. Буддизм, звісно, прийшов з Китаю, і китайський, в принципі, Новий рік відмічається в перше новолуніє Нового року наступившого, і рік свині, от у нас вступить в свої повноваження якраз 5 числа, от 5 февраля, китайці його відмічають до 19-го, дві неділі. Масштабно. Да, у них все закрито, у них великі праздники. В Японії більше склони відмічати Сетсубун, це іменно їх японський праздник, традиційний, він більше прив'язаний к синтоїзму, к вірованню в духів, різні анімістичні вірування, в божества і так далі. Ну що ж, друзі, більш детально я пропоную дізнатися, які слова будемо вчити і взагалі про ці свята трішки згодом. А зараз нашим глядачам і вам, я думаю, буде дуже цікаво дізнатися, як взагалі миколаївці реагують на вивчення японської мови. Чи вдалося миколаївцям вивчити хоча б декілька японських слів? Вибрали ми декілька найпростіших. Наша Ольга Руда вийшла на вулицю міста і запитала у миколаївців, чи знають вони, що це за слова, як вони перекладаються, їхня реакція, ну просто дивовижна. І, хоча були ті, хто навіть і здогадувалися, так, дійсно переклад. Тож пропоную нам переглянути разом і вже потім, знаючи всі помилки, можливо, більш детальніше будемо розбирати ці слова і вчити нові. Давайте дивитися. Конічіва, що знає? Ну, привіт, здрасте, доброго дня. Окуніва. Ну, зі знаком запитання. Ну, точно, як діла? Окуніва. Ого. Як ваші діла? Ні, а хто ви, наверное? Ну, мабуть, якщо конічува – це доброго дня, то окуніва – це, мабуть, прощання якесь. Ватащіва Україна. Незалежна Україна, ні? Ну, щось пов'язане з Україною. Україна, здогадалися всі. Ну, звісно. Принаймні, цей фрагмент, що це щось пов'язане з Україною. Ну, хоч то, звісно. Так, сьогодні ми будемо вчити нові слова, так? Да, так, значить, у нас праздник Сетсубун, це у нас Хару Мацурі. Хару – це весна, і Мацурі – це праздник весни. Многі удивляються, чому 3 февраля – це праздник весни, але на самом деле, тому що відбувало зміщення календарів, і, в принципі, сьогодні вже теж 4 февраля – теж праздник, тобто продовження, це, як би, перший день наступившого нового сезону. Чому цей праздник найважливіший? В принципі, є... Как бы Сетсубун, в принципе, в переводе обозначает как смещение сезонов, то есть распределение сезонов, точнее. И получается, что у нас таких 4 дня. Это летний, соответственно, осенний, зимний. Но весенний самый главный, потому что он у нас для того, чтобы все пробудилось, чтобы природа, то есть он такой добрый праздник. Празднование происходит очень красочно, наверное, на экране зрители могут увидеть, что переодеваются в разные традиционные костюмы, очень увлекательно происходит обряд, который так, называется... Так, может быть, ярмарки много, так? Да, да, происходит главный обряд, это мамы маки, дословно это разбрасывание соевых бобов. Как это происходит? Японцы берут, обжаривают бобы. Раньше это празднование было только для аристократических сословий, то есть бедные люди не могли себе позволить. В каких-то избранных храмах там происходили празднования. Сейчас это праздник по всей стране. В идеале, чтобы бобы разбрасывал главный мужчина в семье или, соответственно, мужчина, который родился в год животного. Чимось схоже с нашими традициями. Да. Как у нас на Новый рік обов'язково чоловіки посівають, да. Так у них там. Вот, и, конечно, получается, эти бобы разбрасывают в темные какие-то уголки, которые не очень людные, не очень видные.
для того, чтобы изгнать злых духов. Потому что я говорила, что это синтоизм, они верят во все плохое, хорошее. Это все основано на философии Китая, на инь и ян, которые все знают добро и зло традиционно. И, конечно, японцы хотят в этот день избавиться от всего злого. Новый сезон, весна, праздник. Разбрасывают бобы. Мужчина либо главный в семье, либо который родился в год животного. То есть это может быть и мальчик, но если он в год свиньи в этом году родился, то, скорее всего, это будет он. Но сейчас они превратили это в очень красочный праздник. Детки любят разбрасывать. В храмах, когда празднования приходят, забегают какие-то чертята в костюмах красочных, бросают друг друга бобами, они бегают по улицам. Очень большое такое празднование. У меня вот студентка с Японии есть, кстати. Ну, она сама с Украины, но она сейчас вышла замуж за японца, живет в Японии. И сбрасывает фотографии, у них прям с окна ходят эти костюмы красочные, эти чертики, которых все пытаются изгнать. И главное особенно, что нужно говорить «Они ва сото фуку ва ути». Это заклинание. Что означает? Дословно, как бы демоны вон, счастье в дом. Ну, если уже так дословно-дословно. Просто, чтобы все плохое уходи, все добро, благополучие, все хорошее в дом. Фуку иероглиф, в принципе, это счастье и удача. Часто у нас на посуде, которую, может, кто-то видит, набивают себе татуировки. Все это иероглиф, который обозначает счастье, очень, в принципе, популярно. Давайте еще раз. Они ва сото, фуку ва учи. Учи, да? Да, учи – это дом, соответственно, сото – это куда-то прочь. Бачите, вже нові слова вивчили. Сото – геть, учи – дім. Да. Вот. И фуку, наверное, очень полезное слово, счастье, которое можно себе привлекать. Иероглиф можно переписать. Фуку ва? Чи просто фуку? Ва – это как есть. Ага, то есть просто фуку. Просто фуку, да. Вот. Нехай всем будет фуку. Да, пусть всем будет счастье, конечно. И получается, еще есть такая интересная традиция, она не так давно зародилась, это эхо маки. Как вы думаете, маки? Что-то связанное вы должны слушать такое. В японских ресторанах. Ну что-то с роллами. Роллы, да, слушай, маки, маленькие роллы. Вот, маки, да. Это как раз рулетики такие. То есть сегодня всем желающим отметить японский Новый год. И чтобы вам было делаем, фуку. Чтобы было фуку, счастье. Мы берем рулет, скручиваем рисовый. Мы его не нарезаем, как роллы обычно нарезаются. Мы, соответственно, его полностью едим. Мы уединяемся, закрываем глаза, загадываем желание и отмечаем японский Новый год. Крута традиція. Ще правда, мабуть, не зрозуміє, коли ви замовляти, да, що так, мені не ріжте. Да, я так буду їсти. Вот. І ще у нас є слово камідана. Камі – це божества. Я думаю, всі слышали слово камікадзе. Дословно переводиться камі – це бог. А кадзе – это ветер, то есть это как бы боги ветра были, да, эти летчики, то есть дословно это имело значение, это слово, мало кто знает. И, соответственно, камидана – это полочка, которая сейчас в домах, ну, такого рода себе алтарь, как бы на который какие-то жертвоприношения, так сказать, какие-то лакомства для богов оставляют, какие-то вот интересные. А жертвоприношения есть, да? Нет, ну какие-то вот мелочные. Что-то можно было. Какие-то мелочные, нет, ну не то, что прям жертвоприношения, но то есть какие-то, может, какую-то тарелочку с едой, как Санта-Клаусе молоко и печеньки оставляют в Америке. Наши предки домовичкам залишали. Да, вот такого плана тоже у них есть полка, где они что-то оставляют для богов, чтобы в доме жило счастье и радость. Фуку, что было. Да. Ну що, давайте тоді з вами повторимо всі слова, для того, щоб запам'ятати і правильно вміти прочитати. От перше – сетсубун. Да, сетсубун. Це назва свята цього. Хару мацурі. Також назва свята. Да, це просто весенний праздник. Мацурі можна використовувати як самостоятельне слово, і хару можна використовувати теж як самостоятельне слово – весна. Тобто, наприклад, хару – весна, да, так, хару, а мацурі? Так, там якась весна у нас красива і так далі. А мацурі? Праздник. Свято. Можна ще додати «о», хто помнить. Тоді можна сказати «мацурі сетсубун», правильно? Так, або «сетсубун ва мацурі дес», от так. Із всіх. І якраз на сетсубун відбувається мамемакі, да, тобто розкидують боби і під час цього промовляють заклинання «Оні ва сото фуку ва учі».
Есть еще интересный вариант, что некоторые говорят «онимо ути», чертики тоже в дом. Есть два варианта. Либо для того, чтобы они не навредили, оставить их себе, чтобы зло не произошло. Либо они считают, что чертики тоже могут быть какие-то послания богов, и оставляют их у себя в доме. Говорят, вы тоже заходите. Все, все в дом, все в дом. Який хозяин выйдет, да. Все до нас. Так, еще одно слово. Ехомаки. Да. Я пам'ятаю, що рулет. Це просто назва рулет. Рисовий, да, рулет. А може бути це інший якийсь рулет, чи обов'язково рисовий? Ну, це іменно рисовий, в принципі, тому що це Японія, національна їда і всяке положення. А в мене ще таке запитання. От, ну, бачите, їжа це моє, мабуть. А от суші-роли, вони бувають солодкі чи ні? Чи японці солоні? Ну, ні, вони більше риба і все таке. І сиром не буває саме, що саме вкусне наші Каліфорнії, от ці Філадельфія, у них такого немає. Так? Ну, якось вони скучно живуть. А от нас є роли і суші вже і салом придумали, чим хочеш. Добре, давайте ще одне слово. Да, і камідана – це полка для якогось маленького світилища в домі. Також, я так розумію, це камідана, вона взагалі завжди є, але саме у свята воно більше функціональне. В сучасних домах вона не так сильна. Зараз, а в традиційних, звісно, у всіх, і теж раніше була тільки у багатих, зараз вже можуть дозволити собі цю полку багато людей. Ну що, дякую вам, що до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в студії з нами була Валерія Зазалітінова, викладачка японської мови. Дякую за такі цікаві та корисні слова. Дякую.